Натомість українці-запоріжці – за свята. На День Святого Миколая свої вогні запалили дві головні ялинки Запоріжжя – обласна і міська. На мешканців і гостей чекають зимові розваги у новорічних містечках. Кричалам, плескаючи у долоні – ялинка гори і наша Маргарита Безбородова. Відкриття головної ялинки Запорізької області привернуло увагу багатьох запоріжців. Ще пак для містян влаштували ціле свято. З виступами народних колективів, танцюристів та аніматорів. На відкриття завітав навіть сам Святий Миколай. Культовий персонаж звернувся до запоріжців з найкращими побажаннями. Велика кількість розважальних локацій, зокрема будиночки зі смаколиками та атракціони, зацікавила і старше покоління, і молодь. Я прийшла, звісно, сюди з друзями, з хлопцями, з подругою, з їх хлопцями. У нас дуже велика компанія, ми вирішили цього року якось так по-сімейному та у дружньому колективі прийти на відкриття ялинки. До речі, я вперше за своє життя прийшла на відкриття ялинки. Ще одним приємним сюрпризом стала ковзанка прямо на центральній площі міста. Запоріжцям ця ідея сподобалась. Дуже подобається, це дуже цікаво. В інших містах давно вже є такі речі, а у нас як це перший раз. І якби вже катків у нас три, виходить, в місті відкрилось. Будемо сподіватися, що все посетимо. Сама ж ялинка цього року штучна. Так, мовляв, екологічніше. Новорічна красуня завишки в 25 метрів, прикрашена сотнями синіх кульок та гірлянд. Головна ялинка області виявилась трохи вища за міську – на 3 метри.